Сьогодні під час пленарного засідання 33-ї сесії міської ради депутати ухвалили рішення щодо перейменування вулиці Потапова на вулицю Банкову. Необхідність ухвалення такого рішення виникла у зв'язку із військовою агресією Російської Федерації проти України та вимогами мешканців Луцької громади. Крім того, це дозволить впорядкувати назви вулиць міста. Відтак, департаментом житлово-комунального господарства до 15 вересня цього року буде виготовлено та розміщено відповідні інформаційні стенди, вказівники із новою назвою вулиці на будівлях міста. Сьогодні був розглянутий лише один поданий і розглянутий лише один проєкт рішення по перейменуванню. Тобто це вулиця Центральна Потапова, яка, якщо я не помиляюсь, паралельно йде Виниченка, перейменована на Банкову. Далі комісія по перейменуванню вулиць працює, напрацьовує і надалі рішення, і далі рішення будуть розглядатися, прийматися. Я би сказала, би полягає в тому, що, як правило, хочемо охопити все і відразу, і стикаємося з такими питаннями, як імена, тобто пропонується перейменувати там на якусь особистість, а це, як правило, викликає дискусії і питання таке воно, ну, самі розуміємо, що дуже важко. Хтось задоволений, хтось незадоволений, хтось починає шукати якісь негативні сторони в перейменуванні. Тому, напевно, найкраще і найлегше в нас піде перейменування таких загальних вулиць, які не стосуються будь-якої особистості.